Дуже дякую, що ви до нас прийшли, дуже дякую, що ви зареєструвалися на цю конференцію. А те, що я бачу і з порядку денного, з програми конференції, і те, що я мав можливість вивчити під час підготовки до цієї конференції, говорить зайвий раз, що ці теми, які винесені на обговорення конференції на сьогоднішній день, мають надзвичайно велике, надзвичайно важливі для нашої країни. Я довгий час так трапилося, що прожив в іншій країні, в Сполучених Штатах, і маю досить серйозний досвід публікацій в країнах західного світу, і маю з чим порівняти в Україні, тому що і там, знову ж таки, маю цей досвід підготовки наукових робіт і їх публікацій. Для мене, у мене дві спеціальності. Я є юристом і я є також фахівцем політичних наук. І саме в цих двох галузях знань я і робив дослідження, саме в цих двох галузях знань я і мав досвід публікацій. І для мене завжди було цікаво порівняти цей досвід двох країн. Він, можливо, фактично це неможливо порівняти, це зовсім інші світи. Якщо в тих же самих Британії, в Німеччині, в Сполучених Штатах, де у мене виходили ці публікації, це дійсно частина незалежної роботи і це є обличчя того ж самого дослідника. Люди вкладають дуже багато часу на підготовку статті, стаття надсилається в blind review, дуже серйозно підходять до цього самі ж ці рев'юери, які це роблять, і потім на гра виходить якийсь частина незалежної роботи, яка робить внесок фактично в створення цієї будівлі під назвою «Знання». Якщо брати, я не хочу, звичайно, критикувати всі наші журнали, у нас різні журнали, але ви знаєте, що досвід публікації в нашій країні зовсім не такий. У нас фактично немає журналів з таємним рецензуванням, у нас фактично якість тих самих публікацій, я не кажу всі, але якість публікацій в середньому значно нижча, на жаль, як і розмір на публікації, ті ж самі питання постають і незалежності створення наукових статей. Чому це я кажу? Я кажу тому, що, знову ж таки, коли я дивлюсь на ті дві галузі, з якими я найкраще знайомий право і політологію, я не бачу в західних журналах, особливо в серйозних західних журналах, публікацій українських вчених. Кілька місяців тому я мав можливість розмовляти з заступником міністра освіти і науки паном Стріхою, який буде виступати, і я також задав йому питання, а чи є у нас публікації в найповажніших же журналах Nature of Science українцями українських фахівців, які працювали і робили дослідження в Україні. Є, такі публікації є, але вони поодинокі, це не є правило. І постає питання, чому, коли українські вчені працюють в Україні, вони мають величезні проблеми для того, з тим, щоб знайти можливість опублікувати свої дослідження в науковому світі, в світового рівня. Коли ті ж самі наші українські вчені виїжджають за кордон України і працюють або стажуються в західних університетах, такі публікації з'являються. Але знову ж таки, виходить ситуація, що коли прізвище українського вченого знаходить своє місце в цих журналах, все рівно афіліація йде, не, як правило, не з українськими інституціями, університетами, інститутами, а з університетами західного світу. Що не так? Звичайно, це не завдання моє зараз аналізувати причини такої ситуації. Є багато речей. Тут, звичайно, і фінансові питання, які надзвичайно важливі, і питання устаткування, якщо ми говоримо про біологію, хімію, фізику, те допотопне в більшості своїх випадків устаткування, яке існує в наших поважних академічних інститутах, на жаль, не може порівнятися зараз в більшості випадків з устаткуванням, модерновим устаткуванням, які є в університетах західного світу. Але один з важливих моментів – це все ж таки стосується наших наукових журналів і рівня наших наукових журналів.
Крім того, на сьогоднішній день ситуація в тому полягає, що вона стає більш критичною. Ви знаєте, що є проєкти процедури і вимог надання вчених звань. Це стосується фактично і професора, і доцента, і вони досить жорсткі, вони дійсно жорсткі. Тобто є певна просто вимога, кількісна вимога для публікацій, які індексуються необхідності для отримання вченого звання, певна кількість публікацій, які індексуються в Scopus-Web of Science. Це надзвичайно почесно бути, звичайно, опубліковано в цих журналах, але це створює величезні проблеми. Индексуются в цифровых базах данных. А если они индексуются,